Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми витримали черговий масований ракетний удар терористів. Удар, який повністю підтверджує все те, про що ми говорили з партнерами і вчора, і від початку нашого дипломатичного марафону. Це зло, цю російську агресію можна і треба зупиняти тільки адекватною зброєю. Ніщо інше держава-терорист не зрозуміє. Зброєю на полі бою, зброєю, яка дає захист нашому небу. Новими санкціями проти Росії, тобто політичною і економічною зброєю та зброєю юридичною, треба працювати ще активніше для створення трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України і для компенсації всіх збитків, завданих цією війною за рахунок російських активів. Кожна російська ракета проти наших міст, кожен іранський безпілотник, який застосовується терористами, це аргументи, чому потрібно більше зброї. Тільки зброя знешкоджує терористів. Я вдячний усім у світі, хто реально протидіє терору разом з нами, хто пришвидшує постачання Україні необхідних засобів оборони і хто готовий посилювати санкційний тиск на державу-терориста. Зокрема, розширюємо нашу танкову коаліцію. Є відповідне рішення Канади. Я дякую за це. Вже 12 країн є у нашій танковій коаліції. Сьогодні завдяки наданим Україні системам ППО і завдяки професійності наших воїнів вдалося збити більшість російських ракет і шахедів. Це як мінімум сотні врятованих життів, десятки збережених об'єктів інфраструктури. Я дякую нашим повітряним силам, кожному і кожній, хто минулої ночі вранці і вдень забезпечував захист України від ракет, дронів, терористів. А особливо я хочу відзначити воїнів 96-ї Київської, 160-ї Одеської та 208-ї Херсонської зенітних ракетних бригад. Але, на жаль, лише засобами ППО складно забезпечити 100% захисту. Тим більше, коли терористи застосовують балістичні ракети. Сьогодні були влучання ракет. На жаль, є поранені. Є загиблі. Мої співчуття усім рідним і близьким. На цей російський терор потрібні асиметричні відповіді, потрібен новий рух наших сил на фронті. Потрібно забезпечити поразки наземних сил терористів. Щоб там не планували російські окупанти, наша підготовка має бути міцнішою. Говоримо про це з партнерами. Обговорюємо це на засіданнях Ставки. Сьогодні було саме таке засідання. Детально щодо ситуації на Донеччині. Бахмут, Вугледар, загалом битва за Донбас. Дякую усім нашим підрозділам, які проявляють потрібну Україні стійкість, виснажують окупанта, знищують його. Чим більше Росія втратить в цій битві за Донбас, тим меншим буде її загальний потенціал. Детально ж на Ставці обговорили і те, до чого варто готуватись найближчими місяцями. Знаємо, що планують окупанти. Протидіємо. Це стосується і постачання озброєнь та снарядів, і загального зміцнення наших сил оборони. Провів сьогодні оперативні наради щодо ситуації в енергетиці, щодо наявних дефіцитів та відновлення після ударів терористів. Ремонтні бригади працюють в усіх точках, де були влучання. Станом на цей час обмеження постачання електрики є в більшості наших регіонів. Найскладніша ситуація в Одеській області, на Львівщині, у Вінницькій, у Київській, Сумській та Полтавській областях. Енергетики, комунальники та усі, хто залучений до стабілізації енергосистеми, робитимуть все необхідне, щоб відновити генерацію і технічні можливості постачання. Я дякую усім, хто займається цією роботою. Я дякую також усім у світі, хто допоміг і допомагає Україні енергетичним обладнанням. Кожній країні, кожній компанії, кожній людині, тим мільйонам наших друзів, хто через United24 або через інші інструменти підтримки доводить, що російський терор повинен програти. І ще одне. На жаль, змушений це повторити для тих, хто погано почув. Будь-який виїзд за кордон державних посадовців, народних депутатів, представників місцевої влади та інших осіб, які уповноважені на здійснення функцій держави чи місцевого самоврядування, будь-який їхній виїзд за кордон повинен бути згідно відповідного
рішення РНБО, яке ви всі бачили. Інших виїздів за кордон, посадовців чи депутатів у воєнний час не буде. Я думаю, це справедливо. Я дякую усім, хто воює за Україну. Я дякую усім, хто працює заради нашої держави і суспільства. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиї життя забрали російські терористи. Росія буде відповідати за терор. Слава Україні!